Мене звати Михайло Шевелюк, я керівник школи гостинності. Дуже цікава бесіда буде. Гроші є найбільшою проблемою. Катастрофа. Тут відразу не дати їсти. Дайте йому той мішок. Дайте йому. Я запрошую подивитися мій ген українців. Нехай це нас всі почують. Ось в чому полягає призначення людини, коли вона приходить в цей світ. Все по розрахунку. Женщина посадила на таке щось жахливе, а сама сіла на якийсь трон. З ваганнями ми програли битву. Забирайте манатки і шуруйте з України. Що українець має говорити українською, і тим паче військовий. Через звільнення Ірини Фаріон і через відкриття 4 кримінальних проваджень. Ну, бо священник мусить що жити, розумієте? Це сатанинська ідеологія. Ну, треба продавати класно рекламні оголошення. Наприклад, то цей бандит не очолював би держави. А що їх створювати? Фаріон їх вже створила. А земля – це основа бізнесу. Михайло стільки роботи, що я дихнути не можу. Це підносить людину. І Боже, щоб його на чізкейк ніхто не перейменував. Господи, милосердь. Дуже-дуже приємно. Дякую.